В рамках нашої боротьби з корупцією в енергетичному секторі я хотів би повідомити членів уряду і представників засобів масової інформації про наступне. Міністерство внутрішніх справ розпочало кримінальне провадження за розтрату державного майна службовими особами НАК «Нафтогаз України» в змові з компаніями групи «Остхем», це компанія Фірташа-Льовочкіна, в результаті чого державі нанесені збитки в розмірі 5,7 мільярда гривень. Щойно Генеральна прокуратура України і Міністерство внутрішніх справ України звернулися до суду з клопотанням про арешт 500 мільйонів кубічних метрів газу, які належать боржникам групи Фірташа-Льовочкіна перед українською державою, на загальну суму близько 4,3 мільярда гривень. Сподіваюсь, що суд в найкоротші терміни прийме законне рішення, і я прошу міністра внутрішніх справ України взяти на особистий контроль розслідування справи про мільярдні розкрадання олігархічною групою, яка сиділа як вампіри на НАК «Нафтогазі України» протягом десятиліття імені Фірташа-Льовочкіна, вжити всіх заходів до арешту майна і до повернення цих коштів в державний бюджет України. В тому числі міністерству профільному разом з НАК «Нафтогаз України» терміново вжити заходів до претензійно-позовної роботи і стягнення всіх заборгованостей цієї групи на користь НАК «Нафтогаз України», в тому числі і за рахунок майна, яке належить цій олігархічній групі. А це такі компанії, як «Рівний Азот», «Азот», «Концерн Стірол» та «Северодонецьке об'єднання Азот» та інші компанії, які ви знайдете з цією метою, щоб припинити грабування держави і притягнути до відповідальності тих, які протягом десятиліть наносили мільярдні збитки українському енергетичному сектору. Сьогодні у нас вже немає посередників, сьогодні у нас вже немає чорних ділків на газовому ринку, сьогодні у нас прямі угоди з РВЄ, з ЕОНом, з Royal Dutch Shell, з Statoil'ом, з Gaz de France. І вчорашня конференція, в першу чергу енергетична панель, відзначила і прозорість українського енергетичного сектору, і правильні кроки по транспарентності і по ефективності реформ в українському енергетичному секторі.